Вітаю вас, дорогі долиняни. Продовжуємо наш діалог з громадою. Я дякую вам за запитання, за ті проблеми, які ви піднімаєте. Сподіваюся, вірю і бачу, що деякі з них ми вирішуємо, деякі в стадії вирішення. Ну, звичайно, є якийсь ряд питань, які, на жаль, не можна вирішити дуже швидко. Але так чи інакше вони підняті, і це вже добре. Ми про них знаємо і будемо вирішувати. Анатолій, доброго дня. Скажіть, будь ласка, чи будуть цього року підсипати щебнем якісь дороги, особливо сільські? Бачимо, що емульсію щебнем ремонтується. Цікаво, чи буде підсипка і вирівнювання доріг. Чи плануєте робити лише емульсію, більше нічим? Анатолій, плануємо робити і асфальтом, і емульсією, і якщо нам дозволить погода, час і ресурси, будемо і підсипати, і пробувати суцільним методом робити, щоб покриття доріг в селах, всіх, до речі, комунальних доріг було твердим. Віталій, чи можна хоча б грейдер, щоб вирівняти вулицю Верховинця Мала Туря? Хоча там дуже потрібно не тільки вирівняти, а й підсипати. Дощі зараз пішли, і частину вулиці затоплюють дуже сильно. Віталій, та можна грейдер, чи не можна? Тільки його нема наявності в міській раді. Його ніколи не було, і зараз ще немає. Та ми працюємо над тим, ну, можливо, там за кошти Укрнафти, які надійдуть до нас, ми зможемо купити необхідну техніку. Спробуємо замовити і побачимо, що там на Верховинці. Зоя, сьогодні я без запитань, хіба що пізніше. Дякую, що надаєте відповіді на хвилюючі нас запитання. Спасибі за відгук. Віталій, на алеї Шептицьку декоративні деревця потребують зміни огородження, яке підтримує правильний ріст стовбура. Будь ласка, дайте розпорядження комунальникам виправити цей запущений недолік, так як декоративні саджанці ростуть в хаотичному положенні. Заздалегідь дякую за розуміння. В КП «Комунгаз» звернути увагу. Катерина, добрий день. Скажіть, чи передбачені якісь знижки на автобуси для ВПО, хоч для дітей, чи грошова компенсація? Бо мені їздити з дітьми з Явора до Долини виходить 90 гривень. Це зовсім підйомні збитки. На зустрічі казали, що це питання розглядатиметься. Ми попрацюємо над цим з перевізниками. Якщо я не помиляюсь, таких знижок немає. Окремо, держава надає допомогу для внутрішньопереміщених осіб, ну і розміру цієї допомоги мало би вистачати на якісь такі потреби. Ну, попробуємо звернути увагу перевізників. У відділ економіки. Валерія. Іван Дирів, ви як мер не подобаєтесь жителям Долинщини на околишніх селах ОТГ, підіть відставку краще за власним бажанням. Ви з перших днів, як на посаді мера, не справляєтесь, депутати вас не слухають, пошвидше йдіть з посади. То не запитання, то я так розумію, позиція пані Валерії. Ви маєте право на неї, проблем так якби немає в цьому. Дуже оціночне твердження. Одним подобається, другим не подобається. В принципі, я не дівчина на відданню, щоб всім подобатись. Я роблю свою роботу. Які будуть результати, ми побачимо під кінець каденції. Тоді всі громадяни дадуть оцінку. Добре працював чи не добре працював і так далі. Тому це таке питання дуже оціночне. Андрій, шановний Дирів, ззаді редакції «Свіча» люди зробили смітник цегляній будові, трави ростуть, ростуть, вже були випадки на базарі, гадюка показала, приберіть джунглі ззаді редакції «Свіча». Управління благоустрою та інфраструктури, це приміщення колишньої редакції, воно належить районній раді, дуже прикро, що районна рада це не передала місту. Не знаю, для чого вони там тримають, самі не використовують, не будуть використовувати, ні грошей не мають, ні нічого. І місту це не передали, всупереч закону, до речі. Ми разом з прокуратурою звернулися до суду щодо передачі, в тому числі, і того об'єкту. Там є декілька інших, і стомат-поліклініка, і вечірня школа, і частина військкомату, і так далі. Ну, кінотеатр вже передали, черга за іншими. Ну, так чи інакше, це наша територія, і ми, ну, звернемо на це увагу. Олег, чому фури заїжджають на вулицю Грушевського розвертатись і нищать асфальт в центрі міста, коли їдуть на будову біля 4-ї школи?
де будують будинок. Забудовник дорогу не робить, двори одне болото, що пройти не можна після дощу, поліція, де, коли порядок тут буде. Ну, там багато років вже будується, одна черга, друга, третя. Підприємець Черпак Володимир Леонович. Ну, зараз будується ще один будинок. Ну, відповідно, транспорт туди має якось заїздити і повертатись звідти. Що стосується Грушевського, ну, я так розумію, що транспорт заїжджає з вулиці Обліски по Довбуша і туди в двір. Завершиться будова, забудівники однозначно зобов'язані зробити благоустрій тої території. І це, я так розумію, прописано в дозвільних документах, коли надавалася в оренду земельна ділянка. Це все було на аукціоні, якщо я не помиляюся, у 2019 році. Але так чи інакше, будемо бачити забудівників, звернемо увагу, щоб дотримувалися порядку. І коли там щось насмітили, болото і так далі, ну, за собою треба прибирати. В цьому цивілізованому світі так є, повинно бути і тут також. Василь, шановний пане голову, прошу посприяти у вирішенні питання нормального покосу трави. Чому, коли машина припаркована з дотриманням вимог ПДР України, приходять люди з косарками і всі камінці землі летять по машині? Не, вже не можна це цивілізовано робити. Як варіант, попередити на офіційному сайті про дату і час здійснення таких робіт на певних вулицях або в інших містах. Беруть спеціально вирізаний картон і обкошують в тих місцях, де припарковані автомобілі. От хто буде відшкодовувати людям завдану шкоду? Ну, ми звернемо увагу комунальників наших, безумовно, з одного боку. Щодо попередження на сайті, ну, я думаю, що це проблематично буде, оскільки наперед спрогнозувати, ну, дуже важко. Ви бачите, яка погода, там є дощ, там нема дощу, там нормальна погода і так далі. Тому я розумію, що жителів там це турбує. Ну, старайтесь паркувати машини у відведених місцях для цього, в місцях парковки. В нас біля торгового центру Кошик є велика парковка, є інші місця, не обов'язково біля зелених газонів. Уляна, скільки ще буде темно в селі Мала Туря? Чому нічого не робите? Пані Уляна, в місті і в селах нашої громади зовнішнє освітлення світить до комендантської години. Після комендантської години, ну, всі громадяни мають бути вдома, не на вулиці. Відповідно, воно вимикається, ми дотримуємося світломаскувального режиму. Це нам дає можливість зекономити значні кошти. Тому воно вимикається після комендантської години. Яка потреба, щоб воно там світило, ну, її точно немає. Ми про це вже неодноразово говорили, відповідали на це запитання. Світло світиться до комендантської години, доки люди перебувають на вулиці. Андрій, прошу частіше переводити таймери вуличного освітлення, так як день почав різко зменшуватися, буває, що хмарну погоду світло вмикається надто пізно. Моя порада – підключити освітлення до датчиків освітленості, як будуть самі вмикати світло, коли на дворі темніє. Дякую, Андрій, за пораду. Датчики освітленості, в принципі, це вже позавчорашній день. Там їх і налаштувати не дуже просто, бо коли темніє, світло вимикається, стає світліше. Датчики треба ставити в окремі місця, їх треба охороняти там від снігу, від інших там впливу зовнішніх факторів. Також вони, ну, досить часто виходять з ладу. Зараз є астрономічні реле. Це такі, ну, реле, які програмуються, в принципі, навіть і на рік наперед. Там нескладно порахувати і запрограмувати, коли день стає якої тривалості, світловий день, і відповідно тоді вмикається. Але це питання фінансів. Зараз такі видатки казначейство точно не пропускає. На це треба закладати кошти, і над цим ми будемо працювати. Дякую. Руслана. Іван Ярославович, бачила оголошення про те, що шукають працівників на фірму «Ньютон» в Долині. Це виробництво фарб. Скажіть, чи справді таке виробництво до вас приїхало і де воно знаходиться, чи це якась помилка? Пані Руслана, якщо ви бачили оголошення, там, напевно, були контактні якісь дані, тому, будь ласка, зверніться. Я не можу зараз, ну, відповісти конкретно на це питання, що це за виробництво і яке за велике.
Тому що ну, багато виробництв сюди приїжджають, більших, менших приїжджають не за програмою релокації, а більше там на особистих контактах. І це можуть бути приватні контакти, коли ми вже, міська рада, дізнаємося пізніше, що от приїхало таке виробництво до таких-то своїх друзів, ті надали приміщення чи надали площі і так далі. Тому, ну, бачите, оголошення по оголошенню і звертайтеся. Петро, пане Дені, дайте розпорядження, щоб прибула на мусор ззаді редакції свідча. Ну, вже відповідав на це питання. Ну і на сьогодні все. Шановні жителі, дякую вам за активність, дякую за запитання. Спробуємо ті проблемні питання, які підняті, і ті проблеми вирішити.